Всім привіт! Сьогодні я вам хочу розповісти про виготовлення обкладу на оці двері з термоясеня. Або не обкладу, або штапі, хто як по-різному називає. Будемо називати це обкладом. Цей обклад досить масивний. Так вибрав замовник, так придумали узор. Був ще один варіант профіля, але оце, на цьому зупинились. Сам процес виготовлення цього обкладу я не знімав, тому що ці всі радіусні деталі обганялися на фрезері і досить на стаціонарному фрезері, це досить небезпечно ці фрезою було обтягувати і було не до того. Але так як заготовок зробили рівно ту ж саму кількість заготовок, яку потрібно на ці двері, витягнулося без ні одного браку. Ну, один брак получився під час прирізки. Хочу вам показати два варіанти обкладу, який перед виготовленням його стояла в нас задача. Оце в нас один обклад, я вам зараз покажу. Був у нас ось такий профіль, який вже пропрацьований. От він є. Досить економічний по виготовленню, по матеріалу. І ззовні теж так нічого виглядає. Але на оці двері хотілося, щоб цей обклад був якийсь трошки багатший. І вирішили зробити ми ось цей профіль. Так як оцей профіль не є досить частий у виготовленні і не є досить економічний, тому що на оцю заготовку потрібна, на цей профіль заготовки потрібен заготовка розміром 40x40 в чорновому, в чистовому 37x35, я говорю в міліметрах. І він досить не... Ну, досить багато матеріалу на нього йде. А враховуючи, що це матеріал з термоясеня, об'єм на оці всі двері пішло 0,25 куба на самий обклад, на виготовлення самого обкладу. А ось на оцей обклад у нас йде чорнова 30x30, а в чистовому 25x25. І з доски 30-ки нам досить легенько виходить оцей обклад. Так як оцей стандарт профіля у нас стандартний, і ми всі двері, верніше я всі двері роблю під цей профіль, фрезу замовив ось такого типу, класу. Оця фреза для виготовлення ось цього профілю. Тут фреза розділена на дві частини, самий профіль. Вона називається безпечною. От, якщо у випадку якоїсь ситуації пальці попадають, рука зіскользжує до фрези, фреза її, пальці не затягує і робить тільки поріз. А ось оця фреза, це є небезпечна фреза. От. Щоб не замовляти цілу фрезу, ось таку, суто для одного заказу. Замовили ось такі ножі. Два ножі. Ось так. Це є небезпечна фреза у виготовленні. Зато я не став відео знімати під час роботи на фрезері. Але вдалося витягнути досить якісно і без ніяких втрат
по матеріалу. Як він виготовляється, цей штапик, я вам розкажу про фігурний. А це у нас є заготовка. Заготовка на один штапик. От. На один ось такий. На один ось такий штапик. Його можна клеїти в щитки і зі щита заготовку нарізати на ленточному або на лобзику. Але так як один мені вийшов, пішов в брак, мені прийшлось один доробляти. Я от зробив його, склеював з таким способом. От. Яка процедура далі його виготовлення? Я переношу зі шаблону на лінії, на цей, на цю заготовку, випилюю, прикручую шаблон до нього і на фрезері по підшипнику я обкатую, ну, обганяю. От. Обганяю оцей, оцей, цю деталь. Далі. Потім у нас є процес виготовлення штапіка, йде ось такий. По цій фрезі я ставлю на вал, на низ підшипник, фреза, фреза працює зверху, підшипник стоїть знизу, шаблон знизу стоїть і шаблон прикручений от, до штапіка. І ось так він проганяється. Пізніше вибирається після цього, як вибрався оцей профіль, вибирається чверть задня. От. Тильна сторона штапіка. Бачите, яке ось тут поле. Чому спочатку профіль, а чому пізніше тильна сторона? Тому що так як фреза бере велику стружку і знімає великий об'єм стружки, потрібно тіло для того, щоб він не розлетівся. Спочатку вибирається складнішу частину, радіус, ну, профіль, а потім тильну частину. Як вибирається тильна частина? Для того, щоб з тильної частини не було сколинів, ось тут вони проглядаються, на фрезу а оцю фрезу я ставлю пилочку. Просто звичайну пилочку з твердосплавними ножами. І вона працює в парі з фрезою для того, щоб не було ось тут сколин, які потім можуть проглядатися ось тут. Потім фасочкою, шкуркою знімаємо і все. Так. Я вам розповію про процес виготовлення цього обкладу. А зараз я вам розповім процес підгонки цього обкладу. Так як ось тут в більшості є угли 45 градусів, ну, звичайно, вони там точно немає 45 градусів, а коливається там плюс-мінус там градус-два, ну, і пила дає там похибку. Торцовка, яка би вона там не була якісна, яка би пила не була. Тим більше при склейці, можливо, десь градус відхилився. Так що під час прирізки угла я даю запасу міліметр, ну там плюс-мінус міліметр, ну не в мінус, а в плюсі даю міліметр. І потім детальніше я
цьому драмадьорі підшліфовую. Угол я можу регулювати уклоном руки, от, який нам потрібен. Так як у нас угли всі різні, тут виходить там, один угол, тут другий, там ще один угол. І так як пилка, щоб прирізати, злапати цей угол, потрібно буде бере більше відходу, ну, для прорізу. Я підганяю шкурку. І якість підгонки набагато якісніша, от, чим на торцовці. От. Так що я розповію про виготовлення підгонку штапіка. Якщо ви якусь користь в тому побачили, беріть це до уваги. Всім пока і до зустрічі.